Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про творчий проєкт для митців-переселенців, який стартував у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії кураторка проєкту «Мистецький провулок Реарт» Надія Отряжа. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Надія, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, яку він має назву і як виникла взагалі ідея його? Цей проєкт створений у рамках нашої робочої діяльності. Я працюю на Дніпро Арт Стейдж, комунальне підприємство Дніпровської міської ради. І ми подали на грант від Українського культурного фонду, який ми пройшли. Зараз завдяки цьому можемо реалізувати цей проєкт. У нас є мистецький провулок в Дніпрі. І ми хочемо подовжити його роботу, щоб там теж відбувалося щось, з'являлись нові об'єкти. І оскільки у нас ми є транзитним містом, великим хабом, і через нас проходять дуже багато людей, які евакуюються, і вони змінюють ландшафт нашого міста і стають частиною нашого міста. І тому ми подумали про таке, що ці люди, ну, переселенці, хочу наголосити, що це проект не тільки для внутрішньопереміщених осіб від початку повномасштабного вторгнення, а також із 2014 року, а також для людей, які живуть наближені до бойових дій, тобто, до прикладу, до фронту. Та. Це проєкт, з одного боку, він націлений на якби поновлення мистецької діяльності художників, бо це не так просто, ну, ти можеш переїхати, майстерня, це дуже велика така частина діяльності. Певне випробування для людей, які вже потерпіли від потрясінь. Тобто, мистецтво не є така дуже мобільна професія. Тобто, ти прив'язаний до... Ну, це так, як у ремісників, вони прив'язані до майстерні, інструментів, ну, так само художники є трохи прив'язаними до своїх місць, до майстерні. І оскільки вони, ну, от перемістилися, і в них є враження від того, що вони втратили дім, від того, що в них змінилося. Вони не бажали приїжджати, але вони тепер є частиною нашого міста. Це наші співмістяни, і їм є що сказати. І це вразлива категорія людей, населення, так, і тому ми вирішили, щоб інтегрувати мистецьку спільноту разом і дати можливість поновити мистецьку діяльність, зробити проєкт, в якому вони можуть висловити якісь свої почуття, надії на майбутнє, відрефлексувати щось, бо, як показує нам досвід, з цим мистецьким провулком люди ходять, люди дивляться, їм подобається мистецтво в міському середовищі, чого дуже мало в Дніпрі. Ну і плюс до того, це є фактично збірка сучасників, художників на відкритому небі. Тобто така галерея на відкритому небі, ну, під відкритим небом. І це дозволяє спільноті взагалі, як мистецькій, так і не мистецькій, інтегруватися між собою, і мистецтво виходить на вулиці, воно більш стає зрозумілим для пересічних містян, громадян, ну, просто для просто жителів нашого міста, для гостей. Це є що показати, куди сходити. Тобто, і це можливість для реалізації і відновлення художньої діяльності. Тобто, це є важливі такі моменти, і тому якось ми вирішили це все об'єднати і зробити такий проект. Саме назва проєкту «Мистецький провулок Реарт». От від чого відштовхувались саме, щоб так назвати? Так, цей мистецький провулок, він ще зародився, коли
була така комунальне підприємство «Школа Сідура», і тоді був розроблений цей проект мистецького провулку, де художники, тоді вони просто допомогли нам це створити за власний ресурсний, там, за свій час, за свої ресурси. Вони зробили, це не було там прям суперфінансовано, просто у людей було бажання. Насправді багато хто, от у нас, ми потім пізніше поговоримо, цей проект ще фінансується, і багато хто з художників дивується, що є якісь фінанси для них. Але це є нормально, за кожну роботу має сплачуватися, так? Має, ну, художник має за що жити і робити гроші на своїй діяльності. Це є нормально. От, і він зародився тоді за часів школи Сідура, потім реорганізація, багато всього, і там перестали проходити різні, там вже ж були і поетичні якісь вечори, і музичні, і там були якісь ярмарки. Ну і зараз ми хочемо поновити діяльність цього провулку, і він є дуже близький для наших містян, і плюс про нього навіть вже знають За межами міста. Та, тобто це класний такий проєкт, який сполучає дуже багато кому взагалі було зручно, коли ну, от, на початку повномасштабної перекрили вулицю там, де є поліція, було незручно ходити, відкрили цей провулок, і він став і таким подихом, і рекреаційною зоною, де можна в центрі міста тихенечко собі в затінку посидіти і швиденько пройти, аби не пересуватися там по вулиці, де є машини. Тобто це безпечно. Це безпечно. Безпечно, ще красиво, так, безпечно, не менш красиво, відпочинок та, для та, очей, натхнення. Так, там багато містян просто сидять, там лавочки зараз стоять, багато містян просто відпочиває собі, п'є каву, обідає. Тобто це є місце інтеграції суспільства фактично. Так. Пані Надія, от на сьогодні вже скільки бажаючих долучилось до цього проєкту, скільки так. митців? Ну, зараз у нас зареєструвалося 30 художників різнопланових взагалі, різновікових. Це є і аматори, є професійні художники, є студенти мистецьких закладів освіти. Тобто це є дуже широка репрезентативна вибірка взагалі. От, яким чином, я знаю, що у вас там далі запитання. Так, бо як ці всі 30 будуть втілювати проєкт життя? Чи буде якийсь певний відбір і на що зважатимете? У нас це є конкурс загалом. Угу. Це є конкурс, і у нас є журі, яке буде відбирати роботи. І загалом у нас є фінансування на 5 проєктів, 5 художників. Що в це фінансування входить? Це є забезпечення матеріалами для реалізації роботи, і є премія в кінці заробітку кожному з художників. Тобто неважливо ну, от, статус людини, важливо, який проєкт вона зробить. І це буде обиратися колегіально, тобто щоб це був чесний відбір, це дуже важливо. Звісно, я знаю частину художників, які туди подалися, частину я не знаю, і відповідно це буде колегіальне рішення, журі обере, і ми будемо з цим далі працювати. Тобто тут такі важливо, аби це було відкрито, аби це було зрозуміло. Пані Надія, допоки триватиме проєкт, чи є якісь терміни реалізації? От коли вже саме буде це все побачено, показано, зроблено? Так, ну у нас кілька етапів. Перші етапи ми вже пройшли. У нас була open call, реєстрація, і зараз художники, які зареєструвалися, вони на моменті розробки ескізів. І далі там до 30-го числа вони подають свої ескізи, ті, хто зареєструвався. Потім у нас є відбір, і після того, як журі обере 5 художників, ми домовимося з ними, що вони дійсно можуть це зробити, бо буває так, що ну, от людини там зненацька їй там ну, щось сталося, і тоді ми можемо когось замінити. Тобто ми це все розуміємо, життя складна така річ. І тоді у художників після того, як вони
будуть вибрані журі, буде 3 тижні на реалізацію роботи. Як це може взагалі відбуватися? Художник не обов'язково має бути прям ці всі 3 тижні присутній в провулку і на вулиці працювати. Ні, людина може собі в майстерні зробити якусь роботу і потім змонтувати. Тобто як мозаїка, ковка, як... я не знаю, керамічні роботи, ну, будь-які роботи, які можна зробити і змонтувати вже на місці, а такі роботи зараз присутні в провулку, то, звісно, це можна і так. Ну, якщо художник-мураліст, він робить живопис, мурали, він може на місці це зробити, тут без питань. Тобто, ми до всього відкриті, ми хочемо більш широку таку вибірку мистецтва, щоб воно було різноманітне, цікаве, може зібрати в цю колекцію нашу, ну, як того, чого в нас немає ще. А от чи є якісь певні вимоги до ескізу, до самого втілення проєкту в життя, чи, можливо, якісь обмеження певні? Ну, є дуже важливі критерії. Це... по-перше, робота залишається в провулку, і вона має бути розрахована на те, що вона буде на відкритому повітрі жити в цьому просторі. Так. Тобто художник має враховувати ці всі погодні умови. Потім дуже важливий критерій – це як робота інтегрується в сам простір. Бо там вже є роботи, і треба на них зважати. Треба поважати теж інші мистецькі об'єкти, які були до тебе. Ми не можемо включити роботу і замінити якусь. Тобто так. Це не є коректно. І плюс є такий момент, що робота має бути умовно безпечною для мешканців. Тобто, щоб її не можна було розвалити, щоб вона не була там стирчащі якісь скло і так, щоб можна було там поранитись. Тобто, цього не має бути. І плюс робота відповідно має добре бути змонтованою і не відпадати на мешканців міста і гостей. От. Ну і в принципі є ще таке побажання, що нам цікавіше, аби був якийсь, ну як я казала попередньо, матеріал, якого в нас нема, тобто унікальність. Так. Тобто це нам цікаво, але це не є пріоритетом. Тобто є пріоритети про те, що воно все-таки має жити в провулку і воно має поважати простір цього провулку, інтегруватися туди. Відносно теми особливо нема, її просто нема. Тобто це про те, що людина творчий хоче... порив, так. Ну, не порив, про те, що вона хоче розказати. У всіх є історії свої, хтось може і хоче говорити про війну, хтось не може і не хоче говорити про війну. Це теж важливо, аби, ну, пережити. Всі по-різному переживають цю страшну ситуацію, в якій ми живемо, та реальність, в якій ми живемо. Тобто у всіх є різні рефлексії і важливо, аби художники висловлювалися, і тоді воно було різноманітне, і тоді глядачі змогли би знайти якийсь зв'язок, ну, кожен з собою. Всі ж ми різні, і різні висловлювання можуть бути якби долучені і спрямовані на різні категорії людей, і, ну, мені може там якась тема суб'єктивно не подобатися, так? Тобто, ну, от я там не люблю, я не знаю, метеликів, ну, я зараз фантазую, і от я така, ой, фу, метелики. Але багатьом людям це подобається, і ми не зважаємо на такі суб'єктивні моменти. Ми, так, тематичних обмежень немає. Немає. Тобто у всіх є якісь... свої думки, вони важливі, і важливо їх розказати, важливо показати. Ну і от головне, щоб воно було комплексно, ціле, щоб воно жило в середовищі. Ну і ще дуже важливо, аби художник розумів, як він це реалізує. Це видно з ескізів, це видно з портфоліо. Тобто ми, звісно, підтримуємо і молодих художників, і аматорів, але деякі просто, ну,
нема ідея є, а не розуміють, як її втілити. Так. Тобто це ми просто ми не можемо дати людей, які за вас зроблять вашу роботу. Тобто такі можливості бувають в інших проєктах, у нас такого немає. До речі, пані Надію, чи вже відомо, зрозуміло із запрошених учасників, з яких саме напрямків вони? От ви говорили, там може бути і мозаїка, і ковка, і просто щось зображено. От які напрямки вони? Дуже різні. Дуже різні. Давайте почекаємо загалом, хто все-таки подасть ескізи, бо зареєструватись – це одне, подати ескізи – це інше. Потім пройти відбір. Тому ми поки чекаємо. Там є і живописці, є скульптори, є ремісники, тобто є різні категорії художників. І така велика мистецька колаборація. Так, це дуже сказати. Цікаво, так. І багато, ну, я ж веду з ними розмови, вони там щось питають, і багато хто от дивується, що ми фінансуємо, і в принципі кажуть: "Та, якщо я не виберусь, я хочу подарувати вам щось". Тобто це теж цікаво. Я думаю, ми просто це не в цей проект включимо, а якось поговоримо далі, як мистецький провулок може жити не тільки в рамках цього проекту. Тобто люди зацікавлені, художники, просто навіть подарувати свою роботу нашому місту, що є дуже цінним, я вважаю, і сподіваюся, що ми не зупинимося тільки на цьому проєкті мистецького провулку, може ми якось вийдемо ще на якісь простори. І подальша підтримка їх теж буде. Та. Надію, ви говорили, що буде премія в результаті проєкту, також по завершенню. Чи для всіх однакова, чи ні? Що взагалі ще отримають учасники? Ну, премія одна. Так. Премія одна для всіх. Треба казати, скільки це відкрита інформація, якщо хочете, можу сказати. Це відкрита інформація, ви можете прочитати це на Українському культурному фонді, там всі кошториси якби відкриті. У нас премія для художника 12 тисяч мінус податки, тобто це умовно приблизно десь 10 тисяч, я прям в цифрах вам не скажу. Угу. І у нас є фінансування проєкту, теж воно обмежене, звісно, бо це все-таки обмежені фінанси ми маємо, але у нас є матеріали забезпечення і премія. Всі 5 художників, які ми виберемо, у всіх буде однакова премія. Незалежно від того, що вони там собі реалізують, їхнього статусу, віку і взагалі. Тобто у нас бувають проекти, коли, до прикладу, от 5 учасників, і потім серед них ще один конкурс, і комусь там більше. Такі буває, але не в цьому випадку. Тут всі на рівні. Всі на рівному, всі, ну, от те, що ми змогли таку премію, ну, звісно, мені б хотілося, щоб вона була більша, але це вже побажання на майбутнє. От, і ми фінансуємо матеріали, і мені здається, там якісь ще дають там ці в рамочках на стіночку. Які нагороди, можливо, за участь, так? Да, щось, ну, якісь відзнаки, так? Відзнаки, ну, я в цьому. Пані Надію, ну і головне питання, впевнено, дніпряни вже зацікавилися, де і коли вони це все зможуть побачити. Тож десь наприкінці осені, чи це середина осені? Раніше. У нас от зараз в кінці цього місяця ми завершимо етап ескізний, потім відбираємо роботи, і я сподіваюся, в кінці вересня, на початку жовтня. Теж залежить від погодних, фінансових і багатьох-багатьох факторів, безпекових. Сподіваюся, що в кінці вересня, на початку жовтня ми вже реалізуємо ці 5 проєктів і ми зможемо їх вже презентувати. В принципі, у нас є медійниця, яка публікує процес цей весь, і ми ближче до кінця будемо говорити про художників. Можливо, коли ми вже виберемо, ми прийдемо знову до вас. Так, і анонсуєте, запросите, бо всі будуть чекатись нетерпінням дійсно цього всього. Тобто, дякую вам, бажаємо натхнення митцям, все вийде, ми з нетерпінням чекаємо на реалізацію цих проєктів. Нагадую, ми сьогодні говорили про творчий проєкт для митців-переселенців, який стартував у Дніпрі. В гостях нашої студії була кураторка проєкту «Мистецький провулок Реарт» Надія Отряжа. Дякую, що завітали. І дякую вам.
Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!